Понівечені автівки, які досі тліють. Розкидане вулицею залізяча та потрощені будинки. Нажахані люди. Після недоспаної ночі ледь тримається на ногах пані Світлана. Каже, під час російської атаки була на вулиці. Ховатися побігла до будинку, там на неї впала люстра. Тоді ж пенсіонерка спробувала вирватися на двір, як раптом двері заблокувало. Боялася, що загине. Я не могла, я й топор брала. Я розтерялася. Все, єдине, що я позвонила сусідям, говорю, виручайте мене, я не можу ніяк вилізти. Жінку діставали через вікно. У цьому домі, розповідає, мешкає 9 років. Боляче бачити все понівечене. Я к нему прикипела, от любое, знаєте, як, даже якщо це буде 2 роки, все одно вже прикипів. Не може оговтатися й Валентина. Нині її хата – руїна. Звісткою була приголомшена. Позвонили сусіди, сказали, що... Здесь очень многие живут, поэтому вот позвонили. На дачу періодично приїжджає й Олексій. Цього разу не для відпочинку, а щоб дізнатися, що із хатою. Тут чоловік із самого ранку оглядає руйнування та чекає на поліцію. Стеля, вікна, все порушено. Вікна нема, вон стеля, бачите, дах, все порушено. А от Ольга разом із родиною були вдома. Вибігли на двір услід за собакою, який зі страху зірвався геть. Каже, хотіли зібратися та їхати якнайдалі звідси. Не встигли. Вийшла з чоловіком, ми тут стояли біля сходин. Був якраз оцей найстрашніший приліт. Дуже була громка свист, ракети, гул. Вуха заклала, воно як зірвалося, ми поприсідали, посипало на нас. Що сипало, ми не знаємо. З рідних ніхто не постраждав, додає Ольга. А от сусіду Сергію дісталося. Влетіло прямо в осколок ракети. Його прорвало, він зараз у комі. Дуже сильно руки поперебивало, руки, артерію порізало. Тепер Ольга тимчасово переїде у соціальне житло, як і інші постраждалі. Далі чекатиме на відшкодування. Та цього нічного жаху росіянам ніколи не пробачить. Знаєте, кажуть, живіть на території добра, живу. Я їм нічого не бажаю погано. Хай будемо таке, як мені сьогодні вночі. Айміна Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».